І в четвер, окрім питання ЦВК, депутати ще планують розглянути пропозиції президента стосовно змін до Конституції про курс країни до ЄС і НАТО. Перша віце-спікер парламенту Ірина Геращенко сподівається, що депутати проголосують за ініціативу глави держави. За словами Геращенко, документ спрямований на те, аби зафіксувати незмінність курсу країни в основному законі і не дати жодного шансу для реваншу проросійських сил.